показав пальцем на мапі. Ось тут, на рисовому полі, вас чекають двоє поранених і один хворий на малярію. Під час аварії літака вони впали в джунглі. Вночі їм скидають ліки й харчі, а вам треба їх звідти забрати. Усе зрозуміло. Так точно, сер. Найбільше я переживав, щоб на рисовому полі нас не атакували японські літаки. Я був зовсім беззахисний. Але все обійшлося. Я приземлився і почав їх підганяти. Швидше, швидше! Один із них був важко поранений, і двоє його підтримували, щоб не впав. Двох я розмістив на ношах, а один сів біля мене в кабіні. «А ти схожий на Янгола», – сказав мені. Гелікоптер заревів і злетів у небо. Після цього я вивіз ще багато поранених. За мною полювали японські літаки, але я завжди ховався в джунглі і там рятувався від них. А це маю перегнати два гелікоптери у Райтфілд, де їх завантажать на транспортні літаки і повезуть на Окінаву. Дейв Харчук допив каву і подивився на Сікорського. А батька ви побачите? Ні, сер. Батько знає, що я тут. Я йому вже телефонував. Післязавтра відлітаю на Окінаву. Ну, чи можна від вас зробити один короткий дзвінок? Чому ж не можна? Можна. Почулося клацання і далекий голос. Тату, гукнув лейтенант. Це я. Так, так. Післязавтра. Ні-ні, не треба нічого передавати. На заводі. Я тут познайомився з твоїм земляком із Києва. Дейве, запитайте, чи знав він у Буярці Кароліну Гулій? Тату, чи знав ти Кароліну Гулій? Що? Жила в сусідньому будинку? Не можу довго розмовляти. Добре, передам. Я з чужого телефону. Передавай привіт Майку, Дженніфер і дядьку Миколі. До зустрічі. І поклав слухавку. Дякую за телефон, сер. А що сказав батько? Він сказав, що Кароліна Гулій – перша жінка з Буярки, яка літала на літаку. Мабуть, любила якогось пілота. Дякую, Дейве. Потиснув йому руку Сікорський. Коли я виводив його з офісу, попросив секретарку, щоб передала лейтенанту тістечок у паперовому пакеті. «Візьміть, Дейве, дорога далека. Усе ж таки ми з вами не зовсім чужі». Сікорський зачекав, доки він сяде в кабіну. Гелікоптер заревів, відірвався від землі і взяв курс на Райтфілл. Похмурого листопадового ранку Ігор Сікорський зібрався у Денвер. Він не міг пояснити собі, чому в цей день він має туди їхати. 7 років минуло з того часу, як познайомився з Джулією на березі океану. Це була єдина людина в Америці, яка пов'язувала його з Кароліною. Він весь час думав її знайти, але в останній момент завжди щось заважало. Можливо, цей день був найгірший за 7 років, коли її можна було зустріти в цьому місті. В тому було щось ірраціональне, але все, що стосувалося Кароліни, не піддавалося здоровому глузду. І саме тому, пославшись на невідкладні справи, він виїхав до Колорадо. Сікорський був у передчутті внутрішньої кризи. У такій миті його рятувало усамітнення. Дорога була далека, він розраховував доїхати за 4 дні. Простіше було б добратися літаком, але йому потрібні були самотність і нові враження. Дув пронизливий, холодний вітер. За склом тягнулись понурі осінні краєвиди. Над автомобілем нависали важкі кошлаті хмари. Автомобіль намотував довгі милі. У перший день він зупинився в місті Сандаскі, зняв готель, повечеряв, ліг спати. Втомлений дорогою, швидко заснув.
прокинувся від гавкання собаки. За вікном було ще темно. Годинник показував за чверть п'яту. Поголився, дістав із дорожньої сумки смажений стейк, хліб, твердий сир, плитку шоколаду, поснідав, запив кавою, вирушив у дорогу. Автомобільні фари вихоплювали з темряви дорожні знаки. Незабаром почало світати. На дорозі з'явилося більше автомобілів. День був похмурий. За Саутбендом побачив індіанця з великими саквами і загальмував. «Вам куди?» «До брудної ріки», – махнув рукою на захід. «До Міссурі?» – індіанець поважно кивнув головою. «Сідай!» Прицмокнув той. 50 центів. Багато, захитав головою він. 30 центів. За стільки я поїду з білим чоловіком до брудної ріки. Вдоволено підняв сакви. Сікорський допоміг запхати його речі в автомобіль. А як вас звати? Запитав індіанця. Волохата рука. Дуже приємно. «А мене Ігор Сікорський». «Погане ім'я», – захитав головою той. «Я буду тебе звати Блискуча Голова». Він дістав люльку і закурив. «А Блискуча Голова має жінку?» «Маю». «Скільки вона народила тобі синів?» «4». «А вона замінює всіх жінок, яких бачили твої очі?» «Усіх». «Крім однієї», – відповів Сікорський. «То блискуча голова не має спокою і шукає його в дорозі?» – похитав головою волохата рука. Він курив люльку і вдоволено дивився на дорогу. «А ви звідки?» – запитав Сікорський. «Волохата рука з племені месквоків». В Айові Сіті Сікорський зняв номер у невеликому готелі. Волохата рука в готель поселятись не захотів. Вовк ночує в лісі. Ведмідь ночує в лісі. Лис ночує в лісі. То чому волохата рука не може переночувати в лісі? Але ж холодно. Волохата рука розведе в лісі вогонь. А як же ми з вами зустрінемось? А коли їде в дорогу блискуча голова? Як тільки почне світати, відповів Сікорський. Волохата рука в цей час буде тут чекати. Тільки ж дивіться, не спізнюйтесь, нагадав індіанцю, бо довго чекати не буду. Волохата рука не спізниться, а якщо спізниться, то блискуча голова зачекає, бо волохата рука платить йому гроші. Смачно прикурив люльку і посунув із саквами за місто. У досвіта Сікорський встав, поголився, умився, поснідав, попив кави і вийшов у двір. Волохата рука вже стояв біля автомобіля і курив люльку. Вони завантажили речі і виїхали з міста. Автомобільні фари вихоплювали сонні будинки і дерева. Під вечір вони доїхали до Омахи. Волохата рука заплатив Сікорському 30 центів і почав прощатись. Блискуча голова має знайти жінку, якої йому не вистачає. Поліз у свої сакви. Тому волохата рука дасть йому ось оце. Простягнув шкіряну торбинку з очкуром. Що це таке? Товчені в ступі заячі яйця і жала лісових бджіл.
коли блискуча голова захоче жінку, то розв'яже торбинку, візьме щупту порошка, з'їсть, і жодна жінка не піде від блискучої голови незадоволеною. Сікорський узяв шкіряну торбинку, подякував, і волохата рука пішов до ріки Міссурі, а він поїхав далі. У Стерлінг-Сіті він заночував у маленькому дешевому готельчику. Усю ніч за стіною чувся вдоволений чоловічий голос, жіночий сміх і скрип ліжка. Удосвіта він виїхав з готелю. Навколо тягнувся рівний голий степ. Вітер переганяв через дорогу клубки перекоти поля. Попереду виднілись високі гори. При під'їзді до Денвера Сікорський побачив велике гарбузове поле. Гарбузи були великі, круглі і рожеві. «Дивно, чому їх досі не зібрали?» – подумав він. Денвер зустрів його провінційним спокоєм. У місті було так чисто, що хотілося зняти черевики і ходити у повстяних капцях. Він вибрав недорогий готель, поселився і вирушив на 16-ту вулицю, яка виявилася широким пішохідним бульваром, обсадженим з обох боків деревами. А ось і будинок з годинниковою вежею. Десь тут могла жити Джулія. «Ну, як ти будеш її шукати?» Звів коміра в пальті і поправив капелюха. «Їхати за 1800 миль у пошуках дівчини, яка могла давно виїхати з цієї вулиці, міста і країни? Це безумство. Їй-бо, безумство!» До темна він ходив вулицею, довго стояв біля будинку з годинником. На нього почали цікаво позирати повії. А коли зовсім стемніло і залишилась тільки публіка, яка шукала пригод на вулиці і в нічних клубах, потоптався біля будинку з годинниковою вежею, повечеряв у невеликій. Автомобіля залишив на готельній стоянці, бо не знав, де можна в тому районі припаркуватись. Упіймав таксі і під'їхав до будинку з вежею о 7:30. Він стояв біля будинку з годинником і розглядав пішоходів. Через півгодини потік людей збільшився. Сікорський розглядав людські обличчя – білі, чорні, жовті, червоні. Наче з кожним хотів привітатись. Ранковий Денвер метушився і поспішав на роботу. Близько 9:00 потік людей зменшився, а після 9:00 на вулиці залишилися тільки ті, хто нікуди не поспішав. Він вирішив зачекати ще з годину і в цей час побачив Джулію. Вона вела за руку дівчинку років 5. «Доброго ранку, Джулія! Ти мене пам'ятаєш?» Вона подивилась на нього і жестом Кароліни поправила капелюшка. «Пам'ятаю», – усміхнулась вона. «Колись давно, на березі Атлантичного океану. А що ви тут робите?» «Я тут проїздом», – розгублено сказав їй. «Це твоя донька?» «Кейсі», – посміхнулася Джулія. «А скільки вам років, міс?» – доторкнувся до капелюха Сікорський. «Після Різдва буде 5», – поважно відповіла вона. «Ого, які ви дорослі! А куди йдете?» «Ми йдемо в лікарню, бо вранці я прикусила язика», – відповіла дівчинка. «А чому прикусила?» – лагідно запитала її Джулія. «Бо перекривляла маму». «Не можна перекривляти маму», – сказав Сікорський.
А куди ви йдете після лікарні? Я відведу Кейсі в дитячий садок і поїду на роботу, сказала Джулія. Мене відпустили до 11:00. Я працюю в Капітолії. А коли закінчуєш роботу? О 18:00. А як ти ставишся до того, щоб я запросив вас із Кейсі після роботи до ресторану? А вам буде зручно? Кейсі така кручена. А я люблю непосидючих дівчаток. З них виростають красиві й самостійні жінки. Я буду чекати в автомобілі біля твоєї роботи. Там буде складно припаркуватись. Краще зачекайте мене біля високих сходів. Унизу, зліва, якщо стояти обличчям до Капітолію. Я спущусь о 18:15. Він упіймав таксі, підвіз їх до лікарні і попрощався. Темніло швидко. О 18:00 із Капітолію почали виходити клерки, поважні чоловіки, молоді жінки. Сікорський стояв біля сходів, натягнувши капелюха і вдивлявся в їхнє обличчя. «А ось і я», – підійшла Джулія. «Ой, ти так непомітно підійшла!» «А я обійшла вас із другого боку», – засміялася вона. «Така непередбачувана, як твоя мати!» «До речі, як вона?» «Живе собі», – відповіла Джулія. «А ми їдемо автомобілем?» «Я тут недалеко його залишив». Вони підійшли до авто, і Джулія сіла поруч із ним. «Ти краще знаєш дорогу», – сказав Сікорський. «Показуй, як їхати». У дитячому садку вони забрали Кейсі, заїхали в магазин, і він купив їй велику ляльку. Дівчинка обняла її і не випускала з рук, коли їхали в автомобілі і заходили до ресторану. «Такої ляльки немає навіть у Марі Елен», – шепнула Кейсі на вухо Сікорському. «А хто така Марі Елен?» «Дівчинка з мого дитячого садка. Її тато продає автомобілі, а мій тато від нас пішов до міс Еванс». «Кейсі», – дорікнула їй Джулія. За столом зависла напружена пауза. «Що будемо замовляти?» «Мені корндог, гарбузовий пиріг, банановий спліт, кленовий сироп і персиковий сік». Радісно задригала ніжками Кейсі. «А не знудить?» – запитала Джулія. «Ня!» – закрутила головою дівчинка. Він замовив усе, що просила Кейсі. А собі і Джулії суп гумбо, піцу по-неаполітанськи і пляшку каліфорнійського вина «Цинфандель». Незабаром офіціант подав замовлення. «Хосе так смачно пахне!» – сказала Кейсі. «Ну тільки ж не об'їдайся», – попросила Джулія. «Дай я посаджу ляльку на стілець, щоб ти її не замастила». Офіціант приніс стілець, і лялька сиділа за столом, як ще одна дитина. А Сікорський розлив у келихи вино. «Давай, Джулія, вип'ємо за нашу зустріч. Щоб у вас із Кейсі було все добре». Дзенькнули келихи. «Таке добре вино», – сказала Джулія. «А ти листуєшся з матір'ю?» – запитав, посипаючи суп окрою і креольськими спеціями. «Не часто». «Чому?» «У неї своє життя, у мене своє». Обізвалася дівчинка. «Ні, Кейсі», – похитала головою Джулія. «А можна ще попкорн і кока-колу?» Вона була вимащена гарбузовим пирогом і кленовим сиропом. «Я замовлю попкорн і кока-колу з собою», – заспокоїв її. Вони повечеряли, і Джулія нагадала. «Дякую за зустріч
ляльку і цю вечерю. З вами було приємно проводити час, але нам вранці вставати. Кейсі, подякуй містеру Сікорському. Дякую, містере Сікорський, згребла в оберемок ляльку Кейсі. Він розрахувався з офіціантом, подав Джулії попкорн, кока-колу, і вони вийшли на вулицю. Дув сухий степовий вітер. Шарудів опалим листям. Автомобіль рушив вечірнім містом і зупинився недалеко від будинку з годинником. «Джулія, мені незручно це пропонувати», – дістав із кишені портмоне. «Я знаю, що ти небагато заробляєш, тому я хочу залишити тобі трохи грошей для Кейсі на подарунки». Джулія напружилась. «Містер Сікорський, я жінка небагата, але горда. Я здогадуюсь, що ви знайшли мене в Денвері не випадково. Вам не дає спокою пам'ять про близьку вам людину, тому не будемо псувати наші стосунки грошима, яких завжди не вистачає. У такому разі, чи не могла б ти дати мені свій телефон, щоб я іноді телефонував?» «Телефон можна», – усміхнулась вона, записала помадою свій номер у блокноті, вирвала листок і простягла йому. Джулія з Кейсі вийшли з автомобіля. «До побачення, містере Сікорський», – усміхнулася Джулія. «До побачення», – запищала Кейсі. «Приїжджайте ще». Він помахав їм рукою, і автомобіль рушив, перетинаючи 16-ту вулицю. Утомлений переживаннями, він заснув, а вранці виїхав додому. Було вітряно. Через шосе перелітали клубки перекоти поля. Вітер здіймав куряву, наче табун диких коней, що мчали степом. У Бриджпорті його застав великий шторм. Він зайшов у свій офіс, коли секретарка повідомила. «Містер Сікорський, щойно телефонували з поліції. У районі Ферфілда, за милю від берега, сіла на риф нафтова баржа. На баржі люди чекають на допомогу». Якусь мить він прислухався, як за вікном періщить дощ, шурхотить об віконні шиби мокрий сніг, шумить вітер і гримкоче на даху. «А викличіть Джиммі Віннера і принесіть каву». «А що сказати поліцейським?» «Скажіть, що гелікоптер зараз вилетить». Секретарка принесла каву. Сікорський пригубив чашечку, коли до його кабінету зайшов Небіж. «Джиммі», – потиснув йому руку, – «не пропоную тобі каву, бо є невідкладна робота. Візьми вільну машину і лети на Лонг-Айленд-Саунд. Там, за милю від берега, у районі Ферфілда, сіла на риф баржа. Треба забрати звідти людей». «Ну, то я полетів», – рушив до дверей Джиммі. «Ти краще харчуйся», – гукнув навздогін Сікорський. «Бо щось твої жінки за тобою не дивляться». «Добре, я їм це передам». Увечері Сікорський пив молоко з медом і дивився телевізійний репортаж. На екрані з'явилася молода жінка з великим мікрофоном. Вітер здіймав хмари пилу, куйовдив її волосся, і вона усміхалась, поправляючи його рукою. «Сьогодні за милю від Ферфілда сіла на риф нафтова баржа. На баржі двоє людей понад 16 годин безнадійно чекали на допомогу. Допомога прийшла з Бриджпорту, з фірми Сікорський Aircraft. Зараз ви бачите, як пілот Джиммі Віннер і капітан Джек Бейл доправляють другого потерпілого. Перший був доставлений на берег раніше». На екрані з'явився гелікоптер, який підлітав до берега. На тросі висів чоловік. Гелікоптер приземлився, і тележурналістка підійшла до врятованого чоловіка. «Як вас звати?» «Мене звати Джозеф Поулік». «Як ви себе почуваєте?» «Ми зі Стівеном задоволені, що нарешті все скінчилось», – відповів він. «Бо іноді здавалося, що величезні хвилі готові зірвати палубу і перекинути баржу. Якби не ця залізна рука з пропелером, то ми зі Стівеном
вже б годували акул. А зараз я підійду до героя нашого сьогоднішнього репортажу Джиммі Вінера, полізла в кабіну журналістка, спираючись на плече капітана Бейла. Джиммі, чи не боялися ви летіти у шторм? Найбільше я боявся опинитися у воді, сказав Джиммі. Чому? Бо не вмію плавати. І капітан Бейл голосно зареготав. Дякую, усміхнулася журналістка. З якою нажив четверо синів, як до сестри. «А мені з нею ще треба жити», – подумав він. «Чи вистачить її, як жінки, до кінця мого життя? А може, мій потяг до неї весь вийшов, як повітря зі спущеної шини? За свій вік він так і не наблизився до розуміння любові. Єдине знав, що це таємниця двох людей, яка наповнює їхнє життя справжнім смислом. Він зрозумів раптом, що його любов до Кароліни була захопленням жінкою, яка відкрила шлях до гармонії із собою і світом, оголивши всі грані почуттів, що бідного на глибокі переживання підлітка зробили повноцінною людиною. І після того, як вона позбавили його дитячої ущербності, він відчув, що може змінити світ. Та коли Кароліна зникла з життя, любов, яку вона запалила в його серці, перетворилась у силу, що рухала ним, розкриваючи нові можливості його духу і розуму. У вісні Ліза про щось забелькотіла, і настала тиша. Він утупився поглядом у стелю і перевів погляд у вікно, від якого мерехтіла місячна доріжка, як 25 років тому, коли в них була перша шлюбна ніч. Прислухався до нічних звуків. Сонно дихала Ліза. В якомусь пригніченому супокої за вікном почувся жіночий сміх. Знову настала тиша. І тоді в ньому ожило два голоси. «Не спиш?» – думаю про своє особисте життя. «Подивися на себе, старий йолопе, голова лиса, як коліно. Тобі що, 30 років?» Ну, до речі, лисий я був уже в 30. Але тоді мені хотілося любити одну жінку. Тобі вже не 30. Мені 56. Але це нічого не змінює. О, ще як змінює. У тебе є гроші, але вони нічого не варті, бо за них ти не повернеш свою молодість і жінку, яку любиш. То не заважай мені про це думати, огризнувся до надокучливого голосу. А як же не заважати, як ти починаєш божеволіти? Мовчи, у мене міцні клепки. Але ці клепки вже трохи розсохлися, містер Гелікоптер, яхідно зауважив голос. А то тобі так здається. У мене ще не вмерли бажання. По-моєму, кожна клітинка Всесвіту пронизана пристрастю. А ти в цьому сумніваєшся? І твої гелікоптери теж? Усі мої літаки і гелікоптери матеріалізовані в металі бажання. Так багато в тебе було бажань? Ну, спи вже. І під бурчання двох голосів заснув. Зранку він викликав до себе менеджера відділу реалізації Кевіна Джонсона, молодика з сором'язливою усмішкою.
«Ну, Кевіне, як справи?» «Кепські справи, містере Сікорський. Конвеєр майже зупинився». «Чому?» Джонсон нервово совав паперами. Було помітно, як його обличчя покривається потом. «Я зібрав статистику і можу все пояснити». «Хотілося б це почути», – мовив якомога лагідніше. «У 1944 році ми випустили 144 гелікоптери, у 1945-му – 275, а зараз Міністерство оборони анулювало всі попередні замовлення». «Усі?» «Усі, містер Сікорський», – розгублено відповів Джонсон і додав. «Війна закінчилася, сер». «А цивільні?» «А цивільні теж не спішать замовляти». «Чому?» «Кажуть, що гелікоптер – штука примхлива», – засупів Джонсон, – «і дорога». «А як у нас із конкурентами?» «От чого вистачає, того вистачає». «Конкурентів стало більше, ніж замовників». «Чому?» «Бо ми самі їх розплодили нашою рекламою», – відповів Джонсон. «В Америці гелікоптерами займається більше 340 фірм. У мене зібрано досьє на всіх наших конкурентів». «Ось, подивіться», – підсунув папер. «Назву основних, містер Сікорський. Важкими гелікоптерами поперечної схеми займається Костянтин Захарченко. Ним цікавляться Військово-морські сили США. Френк П'ясецький працює над створенням гелікоптерів із тандемним гвинтом-ротором для армії та берегової охорони». Джонсон показував папери з фотографіями конструкторів. «Більшість експертів вважає, що це спрощений і дешевший варіант Сікорського». Сікорський здивовано подивився на папери і засопів. «А як у них ідуть справи?» «Дуже добре», – відповів Джонсон. «Директор фірми Ларі Белл ще той пронира. Але вони теж переживають не найкращі часи. З 500 гелікоптерів, випущених Ларі Беллом, на 400-му Міністерство оборони анулювало замовлення». «Чому?» «Бо війна закінчилася, сер». Сікорський довго мовчав і збирався з думками. «А скільки у нас залишилось заготовок на нові машини?» «Десь на 35 гелікоптерів. Але сподівань на те, що їх куплять, нема». «Чому?» «Військовим вони не потрібні. І цивільним теж. Бо кому треба пристосовані для війни гелікоптери з тісною кабіною для двох людей?» «А що б ви порекомендували?» «Я б порекомендував зробити нову машину. Сильнішу і з більшою кабіною». «Ось цим і займемося, Кевіне», – приязно подивився на нього Сікорський. «Нова машина була сильніша. І кабіна замість двох мала 4 сидіння. Спереду сидів пілот, а за його спиною розташували диван для 3 пасажирів. Щоб скло в кабіні не потіло, обігрівач обдував його теплим повітрям. Двері для пілота були з правого боку, а для пасажирів – з лівого. Обшивку фюзеляжу виготовили з алюмінію. На цій моделі Сікорський збільшив діаметр гвинта, а в шасі вмонтував гумові бублики, які під час аварії надувались, тому гвинтокрил міг сідати на воду. Виблискуючи склом і металом, гелікоптер стояв у заводському цеху. А Сікорський розглядав його з усіх боків, мацав, зазирав під фюзеляж. Усей час
До нього підійшов менеджер відділу реалізації Кевін Джонсон. «Ну що, Кевіне, бачив нову машину наших конкурентів?» – лагідно запитав Сікорський. «Ви маєте на увазі Bell 47?» «Еге ж», – провів рукою по носовій частині Сікорський. «Бачив», – відповів Кевін. «І як вона тобі порівняно з нашою?» «Як дешевий джип поряд з дорогим лімузином». «У тому-то й річ», – обережно витер носовичком Сікорський мастило на фюзеляжі. «Що кожен хоче купити якнайдешевше». «Але наш хлопець сильніший, і кабіна в нього більша. То ти його продаси? Бо ще трохи такої торгівлі, і в нас почнуть спадати штани». «А чому б і не продати?» – меланхолійно відповів Кевін. Машиною відразу зацікавилися цивільні замовники. Першими оцінили гелікоп поліцейські, які назвали його «найкращим копом». А за ними – розпробували новий гвинтокрил лікарі, поштарі, агрономи, які збиралися знищувати ним сарану, короїдів і мух ЦЦ. Нарешті його закупило командування повітряного корпусу армії США, яке почало використовувати гелікоптер як розвідника, зв'язківця і санітара. Завод у Бриджпорті знову відновив роботу. «У тебе легка рука, Кевіне», – сказав Сікорський, коли забирали чергову партію нових машин. «Мабуть, усе-таки нюх», – чхнув той. «Або нюх». У той день він допізна засидівся у своєму офісі, переглядав замовлення і був задоволений. У такому настрої він зателефонував Джулії. «Алло? Як поживають чарівна Джулія і не менш чарівна Кейсі?» «Та якось поживають. А чому так похмуро? Що, Кейсі знову прикусила язика?» «Ах, містер Сікорський», – почулося на тому кінці дроту. «Якби ж то язика. А що вже цього разу?» «Десь знайшла залізну кульку завбільшки з перепелине яйце. Весь час нею гралося. А то бачу, витріщилась і сидить. Де кулька, питаю? Мовчить. А потім каже, ковтнула. А вже пройшла година чи й більше. Викликала я швидку допомогу, але доки вона їхала, Кейсі захотіла в туалет. Тільки зникла за дверима, як вискочить. «Мамо, мамо!» кричить. «Там щось дзенькнуло». А тут і швидка допомога приїхала. Ну як після цього нормально себе почувати? «А можна їй сказати кілька слів?» «Кейсі, з тобою хоче поговорити містер Сікорський. Пам'ятаєш, який подарував тобі велику ляльку?» «Добрий вечір, містер Сікорський», – почувся у слухавці писклявий голосок. «А в мами завівся новий бойфренд Міккі. У нього все руде, навіть живіт. Кейсі!» Замовлення поступають, завод працює, у мене благополучна сім'я, Сергію даються мови, вчиться у Флоренції в школі вишуканих мистецтв, Микола в університеті, грає на віолончелі, Ігор хоче вивчитися на юриста. Ну, Георгій невідомо, ким буде, він школяр, але йому добре дається математика. Ось тільки Тетяна. З нею в нього склались не дуже добрі стосунки. Треба сьогодні заїхати. Він набрав її номер. У слухавці почувся чоловічий голос. «А можна Таню?» «Таню, підійди», – гукнув чоловік. «Батько дзвонить». «Ало?»
почувся голос доньки. «Чим займається сімейство фон Йорк?» «Розмножується», – весело відповіла вона. «Ну і слава Богу! А можна до вас заїхати?» «Заїжджай! Я сьогодні приготувала твій борщ». «Діти ще не сплять?» «Менше вже будуть спати, а Бориса побачиш». У магазині він купив онукам гостинці і з пакунками поперед себе подзвонив у двері їхнього будинку. Двері відчинив зять. «Заходьте, Таня саме приспала дітей». Він зайшов у вітальню. «Ого, який ти вже великий!» – обняв однією рукою старшого онука. «Я тут тобі дещо приніс», – простягнув пакунок із солодощами. «Тільки не об'їдайся», – підійшла донька. Вони стримано поцілувались. «Ну, показуй, як ти готуєш борщ». «Проходь до столу», – запросила вона. «Георгію, забери від Бориса цукерки, бо він не знає міри». «Та хай їсть», – буркнув чоловік. «А потім буде плакати, що його нудить». «Коли це я плакав?» – надувся хлопчик. «Он, сядь краще з дідом та розкажи, як ти вчишся», – підштовхнула сина. Вони сіли за стіл. Незабаром Таня принесла борщ, пампушки і салат з креветками. «Георгію, налий трохи вина, бо не часто до нас заходить батько». Чоловік розлив чилійське вино. Дзенькнуло три бокали, і вони почали вечеряти. «Що у вас нового?» «Ти переживав, що в мене нема освіти. А я з дітьми закінчила Єльський університет. Ти казав, що бути просто жінкою – цього мало. Я почала писати дисертацію із соціології», – відповіла дочка. «Маєш бути втішеним, що я розвіяла твої страхи». Сікорський розчулено витер хустинкою носа. «За це, Георгію, варто ще раз випити». Вони пили вино, неквапливо вечеряли. І Сікорський відчував, як його душа наповнюється невимовною і тихою радістю. Після успішного випробування нового гелікоптера чи касо посипалися ще більші замовлення, які дозволили зробити реконструкцію заводу в Бриджпорті. Кількість працівників заводу сягнуло 2500 працівників. І як тільки Сікорський відчув стабільність і впевненість у перспективах своєї фірми, в Америці засвітилася зірка Франка П'ясецького. Примітка. Франк П'ясецький, 1919-2008 рік. Американський авіаконструктор, розробник гелікоптерів із тандемним гвинтом-ротором. Уже зранку в офісі відбулася робоча нарада. За столом сиділи принишклі конструктори, спеціалісти з відділів маркетингу і реалізації. «Ну що ж, Кевіне, – розважливо мовив Сікорський, – як особа крайня в усіх прорахунках конструкторів, маркетологів і моїх особисто, скажи остаточний вердикт. Що означає для нас поява гелікоптера П'ясецького?» «Військово-повітряні сили США вирішили підтримати повітряний банан П'ясецького, а не наш Чикасо, містер Сікорський. Нас просто обійшли конкуренти», – обізвався високий молодий менеджер служби маркетингу. «Машина П'ясецького перевозить до 20 озброєних солдатів, наша – 12. У них політ 402 милі, у нас – 372. Я вже мовчу за екзотичну конструкцію та дизайн П'ясецького, які не можуть не захоплювати». «Перепрошую, як вас звати?» – поцікавився у нього Сікорський. «Том Хартлі». «Так от, Томе», – зібрався з думками Сікорський, «найбільша проблема не в тому, що нас обійшли конкуренти, бо життя – це конкуренція, а в тому, що ми деморалізовані успіхом П'ясецького, на голову якого посипалися титули і почесні звання. Маємо радіти,
що в Америці багато талановитих авіаконструкторів. Заздрість ослаблює того. У масовому виробництві гелікоптер П'ясецького з'явиться тільки через 3 роки, відповів Кевін Джонсон. А корпусу морської піхоти вже зараз потрібна нова повітряна десантно-транспортна машина. Крім того, є шанс одержати замовлення від моряків, які хочуть придбати палубний гелікоптер проти підводних човнів. Ну що ж, стримано відповів Сікорський, маємо шанс скористатися виробничою паузою, яку нам люб'язно запропонував містер П'ясецький. Нам треба здійснити якийсь грандіозний рекламний політ. Наприклад, стрибок через Атлантику. Це знову створить ажіотаж навколо наших машин. Але, зробив довгу паузу, з цього випадку конструктори мають зробити належні висновки. Треба обганяти час хоча б на кілька кроків. Інакше нас зметуть П'ясецький, Захарченко, Янг або хтось інший. Нараду було закінчено. Сікорський слухав, як зачовгали і зашуміли менеджери і конструктори заводу. Підняв телефонну трубку і попросив принести каву. «Господи, як я втомився», – подумав він. Роки беруть своє. Скільки разів падав і піднімався, але відчував, що так треба. А сьогодні я вже себе запитую, а чи треба воно тобі? Ти все сказав, що хотів. Ти довів усім, на що здатний. Ти увійшов в історію. Що ти ще хочеш? Ваша кава, містер Сікорський, зайшла секретарка. Дякую. Якусь мить відсторонено дивився у вікно. А я хочу всього 3 речі. Надпив каву і зосереджено поклав долоні на стіл. Перелетіти через Атлантику, збудувати гелікоптера, якого обіцяв Кароліні, і побачити Кароліну. Допив каву і весело подумав. Ну що ж, містере гелікоптер, приступимо до реалізації твоїх 3 останніх бажань. Трансатлантичний переліт Сікорський вирішив зробити разом з військовими. Його давній приятель Френкі Грегорі підібрав 2 екіпажі військових пілотів із ветеранів Другої світової війни та війни в Кореї. Перший гелікоптер назвали «Хопелонг», а другий – Вайерлевея. Примітка. Хопелонг – стрибок у довжину. Англійське. Вайерлевея – вихор, що несе вдалечінь. Англійське. Сікорський, Грегорі, пілоти Вінсент Макговер, Хрі Джеферс, Гарольд Мур, Джордж Хембрік і командир експедиції майор Річард Маквей – довго сиділи над картою і прокладали траєкторію польоту. Пропоную це зробити довгими стрибками за маршрутом Лабрадор-Гренландія-Ісландія-Шотландія, показав іграшковим гелікоптером Грегорі. Цим маршрутом пробираються через океан літаки. Яка довжина польоту гелікоптера за 1 заправку? 372 милі, відповів Сікорський. «Треба її збільшити», – сказав Грегорі. «Приладнаємо 3 додаткові баки», – кивнув Сікорський. «Летіти треба не пізніше середини літа». До середини літа підготовка до польоту була завершена. 14 липня
1952 року Сікорський і Грегорі проводжали учасників експедиції. Було домовлено, що командир експедиції буде передавати рацією Грегорі, а він Сікорському, про те, як проходить політ. Вони стояли перед гелікоптерами і курили. «А можна на дорогу вдягти вашого капелюха?» – запитав капітан Вінсент МакГовер. Сікорський насторожено подивився на нього. «Ну, усі пілоти гелікоптерів знають», – усміхнувся він, – «що перед важливим польотом треба одягти вашого капелюха». «Ну, візьміть», – зніяковіло простягнув свою стару федору. Капелюх пішов по колу, і кожен його надів. «Ну, з Богом!» – потиснув кожному руку. Загуркотіли мотори, і два гелікоптери взяли курс на військово-повітряну базу біля Спрингфілда. Наступного дня гелікоптери вилетіли з бази і за кілька годин приземлилися на кордоні з Канадою – Преск-Айл. Один день простояли через погану погоду, а потім, пролетівши 1198 миль, приземлилися на березі Лабрадору в Гузбеї. Литовище в Гузбеї було забите винищувачами, які чекали хорошої погоди. Через деякий час зателефонував Грегорі. «Ну, що, Френкі?» «Що вам сказати, містер Сікорський?» – почулось у трубці. «Сильний вітер, дощ, туман». Але на середині маршруту сильний зустрічний вітер змусив їх повернутись назад. Через день вони повторили спробу і знову безуспішно. З бази Blue West One надійшла радіограма, що аеродром закрито через туман. І вони повернулись назад. Під час третьої спроби досягти Гренландії – протока Девіса зустріла їх зливою і шквалистим вітром. Літак і два гелікоптери знову розвернулись і полетіли назад. Але зворотня дорога виявилася ще небезпечнішою. Гелікоптери летіли проти вітру, і в повітрі ними несамовито матляло. Через 5 годин польоту зрозуміли, що не долетять, і сіли в першому ж населеному пункті на березі Лабрадору. Це був маленький військовий гарнізон мис Харрісон, де вони заночували, а вранці вилетіли на Гузбей. «Наче хто зурочив», – важко дихав у трубку Сікорський. «Навіть не знаю», – сопів на тому кінці дроту Грегорі. Коли увечері, після невдалого польоту, пілоти гелікоптерів відпочивали в офіцерському казино, до них підсів високий капітан, схожий на голівудського серцеїда. «Капітан Пірсон», – показав їм ідеальні білі зуби. «Це ви двома міксерами збиваєте хмари над Атлантикою?» «А що?» – огризнувся Вінсент МакГовер. «А пуп не розв'яжеться?» «Беру на спір, що в Шотландії ми будемо перші», – сказав Говер. «Усі чули?» – голосно запитав Пірсон. «На що ставимо?» «Ну, якщо ми виграємо, ти ведеш у ресторан 4 нас, майора і містера Сікорського». «А хто такий містер Сікорський?» «Сікорський – це Бетховен в історії гелікоптерів», – процідив Вінсент МакГовер, готовий заїхати в пику капітану Пірсону. «Ну, а якщо першим долетить хтось із нас», реготнув капітан, «то ви повертаєтесь у Гузбейн і весь вечір пригощаєте все офіцерське казино». І казино вибухнуло гучним реготом. «Добре, хай буде так», – перехилив склянку віскі капітан Говер.
Під час четвертої спроби з гелікоптерами полетіло два літаки супроводу. Стояла добра погода. Гелікоптери пройшли межу неповернення, коли з бази Blue West One повідомили, що через туман летовище закривається. Літаки повернуло назад, а гелікоптери, притиснувшись до води, пробиралися крізь густий туман. Політ ставав усе небезпечнішим. Колеса торкалися води, і будь-якої миті можна було наткнутись на айсберг або скелястий острів. Незабаром показався фіорд, у глибині якого була база Blue West One. Та через густий туман довелося сідати на маленькому скелястому острові, де вони заночували, а вранці добрались до бази. Заправившись пальним, гелікоптери дотягнули до Ісландії, а звідти вилетіли в Шотландію. І благополучно приземлилися у Престуїку, де їх чекав натовп збуджених журналістів. Вранці Сікорський почув у телефонній трубці схвильований голос Френкі Грегорі. «Подивіться сьогоднішні газети!» Він розгорнув «Нью-Йорк Таймс», побачив на першій сторінці фотографію Вінсента Макговера, Хрі Джеферса, Гарольда Мура, Джорджа Хембріка і прочитав. Гелікоптери Сікорського вперше в історії перелетіли Атлантику. Багато разів перечитував газету. Коли знову озвався телефонний дзвінок, і жіночий голос повідомив «Престуїк на дроті!» Почулося характерне клацання і радісний голос капітана Вінсента Макговера. «Містер Сікорський, яка ваша улюблена страва?» «Борщ із сметаною», – розгублено відповів він. «А яка це кухня?» «Це дуже добра кухня, капітане», – відповів Сікорський, і його голос розчулено затремтів. «Так от», – радісно закричав Говер, – «один капітан у Гузбейні програв парі і веде мене, вас, Хрі, Гарольда і майора у ресторан годувати борщем». У трубці заклацало, і почулись короткі сигнали. Після перельоту Атлантики справи Сікорського пішли ще краще. Завод повернувся у Стратфорд. Замовники оббивали пороги фірми. На рахунках Сікорський Aircraft було багато грошей, які йшли не лише на виробництво гелікоптерів, а й на доброчинність. Емігранти просили гроші, а він давав. Просили очолити якийсь фонд, він очолював. Одного разу Сікорський наткнувся на пілота Лестера Моррісона. «Давно тебе не бачив, Лестере», – радісно затрусив йому руку. «Працюй. Змусили його впасти в дивне заціпеніння. На свій день народження він зібрав конструкторів, менеджерський персонал, пілотів, механіків і в розпал застілля підвівся з чаркою горілки і сказав: «Я хочу вам повідомити, що з сьогоднішнього дня виходжу на пенсію». За столом настала тиша. «А як же ми?» – розгубився менеджер відділу реалізації Кевін Джонсон. «А ви, Кевіне, будете працювати», – усміхнувся до нього. «Бо вам до пенсії ще довго. Я залишаю вас, коли фірма перебуває в найкращій формі. У нас 11 тисяч працівників, сучасне обладнання, найкращі спеціалісти. Ми перші в світі за кількістю випущених гелікоптерів. Наші машини літають усюди. У вас усе є.
для чого вам, старий Сікорський? Відпустіть мене, бо пора вже й про господа подумати. Після дня народження він залишився консультантом фірми. За звичкою продовжував приїжджати на завод, сидів у своєму офісі, розглядав нові проекти, спілкувався з конструкторами, а потім їхав додому. У цей час він більше займався конструкторською роботою і весь свій досвід вклав у машини другого покоління, оснащені газотурбінними двигунами, серед яких найкращою була повітряна модель «Сі Кінг», яку він називав «Стегно Кароліни». І цей гелікоптер, присвячений його давньому коханню, став одною з найкращих гвинтокрилих машин в історії повітроплавання. На ньому було встановлено 5 світових рекордів швидкості. Цей гелікоптер нагадує твоє стегно, Кароліно, думав у своєму офісі. Я зробив те, що обіцяв тобі 69 років тому. Я завоював світ одним твоїм стегном. А що було б, якби я показав йому твої обидва стегна? Я злякався демонів, яких ти в мені пробудила. І зараз, на схилі літ, відчуваю неспокій і боюсь цього. Боюсь зруйнувати в собі рівновагу і той дім, який я зводив усе життя. Так думав старий конструктор у своєму кабінеті, розглядаючи фотографії, серед яких був його знімок із президентом Дуайтом Ейзенхауером. І він згадав, як під час холодної війни до Америки прилетів Микита Хрущов, що панічно боявся гелікоптерів. І хтось із оточення Ейзенхауера сказав про цей страх. Під час вечері Ейзенхауер запропонував Хрущову: «Запрошую вас на вікенд у мою резиденцію до Кемп Девіда». «Добре», – погодився той. Уранці Хрущов зі своїм почтом чекав авто коло Білого дому. Аж тут із неба спускаються 2 сікорські. Хрущов зблід, почервонів, посірів. На лобі виступив піт. «Сідайте», – запрошує Ейзенхауер. Сідає Хрущов у гелікоптер. Труситься з переляку, а сальон люксовий, стіл, м'які крісла, не чути шуму. Оготався Хрущов, почав усміхатись. Ейзенхауер кивнув головою. Його помічник вийняв із саквояжа пляшку горілки і 2 склянки. Хрущов звичним жестом вихопив пляшку, відкоркував, налив собі й американському президенту. «На здоров'я!» Випили вони. Хрущову стало добре, і він каже: «Гарний вертоліт, а його побудував ваш співвітчизник Ігор Сікорський», – зауважив Ейзенхауер. «Він не просто добрий конструктор, а й передбачлива людина, бо вчасно втік в Америку». Хрущов надувся, а потім як зарегоче. «Має кебету в голові. А ви не боїтеся приймати всяких пройдисвітів? Це ж розхитує основи держави». «У нас вони нічого не розхитують», – відповів Ейзенхауер. «Якщо у вас ще є такі люди, які там щось розхитують чи розгойдують, дайте їм утекти. Ми їх приймемо». «Комусь дамо втекти, а хтось же має сидіти», – розсудливо мовив Хрущов і знову налив горілку. Випили вони, і Хрущов запитав: «А чи не могли б ви продати 1 чи 2 такі штуковини з вітряками? Я б на них літав». «А для чого вам купувати?» «Я подарую». «Хай це буде на згадку про Америку», – сказав Ейзенхауер. Підкликав свого помічника. «Зв'яжіться з